Боротьба з коронавірусом триває, триває й інше протистояння в Запоріжжі. З незаконними торгівельними точками вночі на проспекті Металургів демонтували одразу 1,5 десятка таких МАФів. Усі попередження та скарги їхні власники ігнорували протягом місяців. Тож інспекція з благоустрою отримала дозвіл на примусовий демонтаж. Не обійшлося без спротиву. Про чергову перемогу у боротьбі за благоустрій і законність детальніше розповість демонтажна Маргарита Компанієць. До сьогоднішнього дня проспект Металургів був щільно обставлений кіосками та незвичайними, а так званими купавами, тобто фактично автомобільними причепами. Саме це дозволяло їм довгий час обходити закон, адже нібито це і не є споруда взагалі, тож і паспорт прив'язки не потрібен. Та врешті запорізькій владі це набридло, і виконавчий комітет взяв на себе відповідальність, ухваливши вольове рішення про демонтаж цих кіосків, що псували зовнішній вигляд проспекту та захаращували тротуари. В ніч на 23 липня тут демонтували аж 15 незаконно встановлених МАФів. Жоден із цих об'єктів не мав документів на торгівлю. Немає зареєстрованих ані паспорта прив'язки від департаменту архітектури, ані дозволу на пересувну точну торгівлю від районної адміністрації. Земельна ділянка є комунальною, тому виконавчим комітетом було ухвалено ці 16 рішень щодо усунення наслідків порушення правил благоустрою шляхом демонтажу. До ліквідації МАФів була залучена підрядна компанія. Під час демонтажу приїхав господар одного з кіосків. Чоловік вів себе агресивно і навіть дістав молоток. На щастя, він нікого не покалічив. На місці перебували правоохоронці. Ви кажете, сопротивлення? Вам зробили предупреждення, не махати руками і молоток убрати. Я ще раз, в чому проблема у вас, гражданин? Вам зробили предупреждення. Всі демонтовані об'єкти будуть зберігатися на території комунального підприємства «Запоріжжяелектротранс». Власник даних торгових точок, якщо надасть відповідні документи, які підтверджують саме, що він є власником саме цієї торгової точки, є певні оформлені документи, то він може сплатити до місцевого бюджету відповідні кошти, які були затрачені на демонтаж, а також кошти, які були затрачені на зберігання та охорону даного об'єкта на території комунального підприємства. Загалом в місті вже демонтовано понад 100 МАФів. Для того, аби легально працювати в місті Запоріжжя, встановити тимчасову споруду, необхідно або отримати в департаменті архітектури паспорт прив'язки на тимчасову споруду, якщо це є МАФ, якщо це є кіоск, якщо це є об'єкт торгівлі пересувний, як ми бачимо по проспекту Металургів, то на дані торгові об'єкти надаються відповідні дозволи районної адміністрації міста, в районі, в якому підприємець планує здійснювати свою діяльність. Видається місце дислокації, підписується відповідний договір за користування даним місцем, а також прописується обов'язковий режим роботи даного об'єкту. Щоденна робота з виявлення таких об'єктів, складання необхідних документів, реалізація відповідних рішень виконавчого комітету триває одночасно в усіх районах міста.